129-ту річницю з дня народження всесвітньо відомого філософа і славіста Дмитра Чижевського в Олександрії відзначили науковою конференцією. На захід зібралися історики і краєзнавці громади, аби поділитися здобутками у вивченні праць та біографії видатного земляка. Місцем проведення став будинок, де науковець провів дитячі та юнацькі роки. Рік тому за ініціативи керівництва міста тут відкрили музей «Будинок Дмитра Чижевського». В місті Олександрії нарешті з'явився музей великої людини Дмитра Івановича Чижевського. Для того, щоб місце стало культовим, тут має відбуватися життя, мають приїжджати люди, мають приїжджати науковці, має звучати слово, обмінюватися думками для того, щоб формувати справжню українську історію, справжню українську культуру. В одній з кімнат музею презентували виставку «Родина Чижевських в Олександрії». Такий подарунок закладу до дня народження земляка зробили вихованці дитячої художньої школи. Юні художники для створення робіт ознайомилися з традиціями відомої сім'ї, захопленнями та діяльністю самого науковця. Експозиція включає 20 картин, виконаних у різних техніках і жанрах. Його роботи, вони складні для дитини, бо це наукові праці. І ми намагалися, як люди творчі, пояснити їм через епоху, в якій він жив, щоб вони уявили наше місто 100 років назад, десь це приблизно і було 100 років назад. Як могла виглядати молода людина в нашому місті, як могла виглядати його оточення.